В ефірі християнська радіостанція «Голос надії». Ви слухаєте радіопрограму «Камертон любові». Вас вітають ведучі програми Оля та Максим. Вітаючи вас, нагадуємо, ця програма для тих, хто бажає настроїти свої серця на мелодію любові та мріє про те, щоб ця мелодія не мала жодної фальшивої ноти. Сьогодні ми продовжуємо міркувати над тим, як щире Боже серце допомагає людям досягти цієї мети, тобто стати щасливими. Олю, ти пам'ятаєш біблійну історію про людину, яка відчувала, що мелодія її життя вже зовсім не схожа на мелодію любові, бо її псувала величезна кількість фальшивих нот? Ця людина дуже хотіла зустрітися з Ісусом, бо відчувала серцем велику потребу у Його присутності і допомозі. І щоб хоч би побачити вчителя, цей чоловік, наче хлопчисько, виліз на дерево. Та це ж Закхей! Уяви, як він здивувався і водночас зрадів, коли Ісус зупинився якраз біля дерева, підвів очі і промовив до нього: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». Я вважаю, що цей гучний заклик камертону любові допоміг Закхеєві настроїти своє життя на вірний лад. Чому саме ти так вважаєш, Олю? Тому що він відчув незвичне відношення до себе. Це була благодать. Закхей знав, що він порушник Божого закону. В його серці не було спокою, бо воно було сповнене відчуттям провини, гіркотою від ставлення оточуючих до його особи, а може й від власного відношення до себе. І ось він відчув дію Божої ласки і любові. Ця дія благодаті відразу ж викликала в його серці бажання діяти згідно Божих заповідей. Недаремно ж написано у Святому Письмі: «Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді. Його ж заповіді не тяжкі». Дійсно, Закхей без роздумів вирішив, як то кажуть, зав'язати зі своїм нечесним минулим. «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо». Відчувши дію Божої благодаті у своєму серці, Закхею було зовсім неважко повернутися на 180 градусів і стати на шлях вірності Божому законові, що стояв на боці скривджених митником людей. Ті люди, які наслідують цей приклад безумовної любові, мають величезну силу впливу на життя оточуючих, тому що примножують задоволення, радість і щастя і для себе, і для інших. Я пригадую історію із сучасного життя. Один студент покохав дуже вродливу дівчину. Минали місяці, любов юнака зростала, але так і не знаходила можливості проявити себе. Та ось поповзли чутки, що дівчині немає чим заплатити за навчання, і вона незабаром поїде з коледжу. Цей юнак зустрівся з фінансовим директором коледжу і виразив бажання заплатити за дівчину. У нього були зароблені гроші на своє навчання у наступному році. Це означало, що він сам відмовляється від навчання? Так, і директор намагався зупинити його, але даремне. «Це мої гроші, і я хочу, щоб вчилася вона, а не я», – сказав юнак. «І будь ласка, я не хочу, щоб вона знала, хто заплатив за неї». Через рік він повернувся. Його кохання стало більш дозрілим, і одного разу він набрався рішучості і відкрив дівчині своє серце. Але вона не тільки відказала йому, а ще й зробила це дуже різко. Потім хтось із друзів зауважив їй: «Ти мала право сказати «ні», але навіщо було ранити його? Він потайки заплатив за твоє навчання, не чекаючи нічого, тому що кохає тебе». І що ж було далі? Минуло кілька місяців, і юнак сповістив друзям: «Вона – моя наречена». Спочатку всі думали, що дівчина зробила цей крок із почуття жалю. Але ось як вона сама пояснила своє рішення. «Спочатку, дізнавшись про його вчинок, я була роздратована. Хто просив його бути таким великодушним? Але потім інша думка прийшла до свідомості. Чи зустріну я ще таку людину, яка зможе пожертвувати собою заради мене? Як я можу не любити того, хто так віддано кохає мене?» Дякую, Максиме. Побажаємо собі і нашим слухачам за допомогою дивовижного камертону настроїти свої серця на таку ж віддану, безумовну любов. А зараз дозвольте сказати вам на все добре, до наступної зустрічі. Все між вами хай робиться з любов'ю.